Так в чому ж таку чудову цибульку проростити, щоб була рівненька і зелененька, і поливалась легенько? Хто не зрозумів, то це пластикова упаковка з-під яєць. Беремо ту, яка має високі перегородки. Розрізаємо навпіл. Тепер те, що було кришкою, буде слугувати піддоном. І маємо дві частини. І зараз глянемо, що то буде за конструкція. Вирізаємо дно обережненько в кожній комірочці. Які у мене дірочки? Рівненькі повиходили. А далі в цих високих перегородках потрібно зрізати вершечок. Лезо треба було поміняти, бо це тупе. Це таки ножничками треба. Думала, зараз ножом буде швидше. Якщо ніж тупий, а ножничками можна ось так зробити, то ножа не беріть, ножниці. Завдяки тому, що ми обрізали вершечки оцих високих перегородок, всередині лотка буде циркулювати повітря, цибуля не буде смердіти, і через ці отвори дуже зручненько будемо поливати. І готуємо цибульку. Починаємо знімати лушпиня, яке погано тримається і вже наполовину розкрите. Я лушпиня це не викидаю, а бережно збираю. Напишіть в коментарях, як використовуєте ви цибуляне лушпиня, якщо використовуєте. А я розкажу, для чого це роблю я. Знімаємо і чистимо, готуємо цибулючку. По розміру цибулю велику не потрібно брати. Берем середню, щоб приблизно низ був як діаметр яєчка. Тоді воно просто ідеально стане. Наступним етапом потрібно було просто взяти цибульку і зробити надрізики. Але за вікном у нас зима. А це значить, що цибуля сама потихеньку прокидається. Я розковиряла один носик і дивіться, що я тут знайшла. Ага. Розставляємо наші цибулинки по комірочках. Завдяки тому, що лоточок такий компактний, на одному підвіконні можна розмістити багато лотків з цибулею і прям такі конкретні урожаї вже збирати. А ще тут дуже цікавенька система поливу. Беремо щось, що має носик, і просто заливаємо. Водичка там собі сама рівномірно розпреділиться. Ця вся конструкція багаторазова. Ми тільки потім цибульку, яка вже виросла, викидаємо і нову підставляємо. Все, робимо раз, користуємося багато. А я пішла на підвіконня виставляти.